Активісти Мукачівського державного університету прийняли участь у суботнику у військовому шпиталі. Ми дякуємо всім за запрошення. Бажаємо скорішого виздоровлення наших військових солдатів. Хочу побажати нашим військовим наснаги витримати ці випробування, які скинулися на їх плечі, достойно показати себе і не зганьбитися. Бути мужніми, сильними хлопцями. Миру в Україні. Мирного неба. Просто щастя і здоров'я. Надії і віри в краще майбутнє. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Хочеться побажати їм дійсно здоров'я, щоб вони швидше виздоровіли. І побажати їм наснаги. І вони дійсно є прикладом для наших молодих людей. Ми, з свого боку, будемо намагатися всіляко допомагати, підтримувати у всіх починаннях.